Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбанчук. Наразі говоримо про таке. Акція «Скринька добра» від надзвичайників Дніпропетровщини. Про неї нам розповість Євгенія Дудка, речниця управління ДСНС у Дніпропетровській області. Пані Євгенія, вас вітаю. Вітаю. Розповідайте, скільки ще лишилося до кінця акції? Що це за акція? Так, доброго дня, шановні. У нас проходить така акція, вона вже не вперше. Інколи вона змінює свою назву, тому що коли ми їдемо до діточок в лікарню, це у нас скринька хоробрості, адже таким діткам, які онкохворі, потрібна саме хоробрість і саме наша підтримка. Минулого року це була скринька допомоги, цього року ми вирішили назвати скринька доброти. Скринька доброти у нас почалася акція з листопада місяця, буде вона діяти до 16-17 грудня, адже ми маємо встигнути ще ці подаруночки всі сфасувати, розложити по подарунковим коробочкам та відправити, відвести власноруч разом з Червоним Хрестом України, з надзвичайниками, відвести до селища Полюванівка. Там знаходиться дитячий будинок, де перебувають залишені дітки з вадами розвитку. Також там є дорослі, які будуть раді, задоволені нашим подаруночком. Хочу сказати велике дякую нашим містянам, адже не єдиного разу не було байдужих, які нам телефонували. Всі ті, які запитували більш детальніше про цю акцію, всі вони привозили або нам до головного управління подаруночки, всі вони привозили до пожежних частин, телефонували, запитували, що саме необхідно таким діточкам. Хочу відзначити також жіночку, яка зателефонувала мені відразу від початку цієї акції, Тетяна її звати. Вона так запитувала, розпитувала, що потрібно, чи одяг, а які смаколики, а які там фрукти, що ще потрібно. І на сьогоднішній день, минуло 2 тижні, Тетяна вже зібрала цілу команду волонтерів, добровольців, які допомагають цим діточкам. Вчора привезли одні з перших пакуночків, це Тетяна підключила своїх друзів. Також Тетяна підключила керівництво школи 148-ї нашого міста, особливо 4-й В клас, де навчається її дитина. І вони також планують завести завтра нам подарунки, які ми разом з Червоним Хрестом відвеземо до Полюванівського дитячого будинку-інтернату. Тому я дуже задоволена тим, як наші містяни, як наші рятувальники виявляють бажання допомагати і робити цей світ кращим. Чи відомо, як багато там діток, як багато потрібно подарунків? Ну, ми вже до Полюванівки будемо їхати, якщо не помиляюся, третій раз. І там від 20, від 40 осіб знаходиться, це як і дітки з вадами розвитку, так і там уже дорослі є. Тому дуже прошу всіх небайдужих, у вас є час до 17 грудня на Короленка 4 стоїть наша скринячка, яку наповнюйте, приносьте, телефон. Контактний телефон мій також є в мережі, ви можете зателефонувати в будь-яку годину дня, запитати, що принести, я вам пораджу, тому що я вже виходжу з того рахунку, що нам принесли, тому канцтовари дуже дякуємо, ми вже збирали вдосталь, будемо раді солодощам, фруктам, якимось ще смаколикам і, звісно, це речам, щоб могли змогу дітки зустріти і Святого Миколаївчика в новому одязі і Новий рік. Якщо говорити за речі, які найбільше потрібні дітям? Ну, якщо зимовий час, то, звісно, це курточки, якісь кофти, можливо, ну, з взуттям трішечки складніше, адже простіше підібрати саме верхній одяг. Тому будемо раді дуже сильно. Якщо говорити за смаколики, наприклад, це ж вони повинні не зіпсуватися, так? От які краще смаколики? Ну, смаколики я пропоную всім. Дух Різдва, дух Нового року – це мандарини. Тому що і діти, і дорослі полюбляють. І минулого року, дякуючи також небайдужим людям, ми відвезли дуже багато мандаринів, апельсинів, саме цитрусних таких смаколиків, то діти були дуже задоволені. І також відвезли ми солодощі, різні тістечка, різні тортики. Тому, будь ласка, не зіпсується, тому що на вулиці прохолодно, тому ми будемо вести. Якщо 17 грудня принести, нічого не зіпсується.
За це я потурбуюся. Кінцевий термін 17 грудня. Так, тому що плануємо їхати 18-го. Якщо нічого не зміниться, плануємо їхати 18-го, плануємо ще зробити від себе деякий сюрприз діткам, тому що з нами буде запрошений гость. Символ цього свята. Тому я вважаю, що ми внесемо не тільки матеріально якийсь такий внесок, саме смаколики, одяг та якісь подарунки, а саме ми передамо емоції, ті, які так важливі цим дітям і людям. Тобто ви поїдете не просто так от привезти, а буде якась міні-програма, спілкування? Так, буде і спілкування, будуть і поздоровлення, а також надзвичайники всіх, коли спілкуються з вихованцями дитячих будинків, ми завжди розповідаємо про правила безпеки життєдіяльності, адже це запорука нашого щасливого і довгого життя. А як, власне, от за досвідом минулих років дітки реагують? Це емоції, можливо, навіть це емоції, сльози? Це вам не передати словами, які це емоції. Це така вдячність, коли ми привозимо буцімто звичайне щось, так? Коли приносимо додому, ми мандарини, наші діти не так радіють, не ті емоції, як радіють ті дітки, які позбавлені батьківської турботи і любові. Це емоції, вони ні з чим не зрівнюються зовсім. Тому що це такі свята, коли кожен хоче відчути заботу, турботу, кохання, піклування, і ми намагаємося, ми не можемо всю область охопити, але ми все ж таки намагаємось якісь промінчики добра внести. Хоча б декільком людям, хоча б декільком діткам, але все ж таки ми нею ділимося. Чи можна, от ще лишився час привозити ці подарунки в пожежні так частини? Ну, найкраще, звісно, привозити подарунки до головного управління. Це вулиця Короленка, 4. Мій номер телефону є в мережі, на Фейсбуці, в Інстаграмі нашому. Мене набрати або залишити ці подарунки прямо біля входу до нашого головного управління. Там є коробочка, вона називається «Скринька доброти». І все. І люди залишають. Також там стіл, на якому можна заставити подарунки. Якщо дуже багато їх, то мені телефонують, і я виходжу, забираю. Все зараз знаходиться у нашому кабінеті, потім ми будемо сортувати, розкладати, де солодощі, де якісь канцтовари, де м'які іграшки, де одяг, і будемо відвозити. Можливо, у деяких місцях не буде нагоди, там немає часу, аби придбати щось, купити, чи можна там, наприклад, просто матеріально допомогти там перечислити, перерахувати якусь там суму коштів? Це все-таки не рекомендується, і заклад не приймає так матеріальну допомогу, наскільки я знаю. Ми також не беремо кошти. Тобто люди, якщо бажають долучитися до акції, то, будь ласка, просимо, звісно ж, приділити час, піти самим купувати ті речі, які потрібно, або якщо в шафах у когось залишились речі, які вже там трішечки застарілі, трішечки їм не підходять, можна перебрати їх, це дуже гарний знак перед Новим роком, війти в Новий рік з новим одягом і з речами, які вже не потрібні. І це дуже буде величезне мати значення для цих діточок і дорослих. І користуючись нагодою такою, так, скоро Новий рік, і містяни будуть святкувати, жителі області, а давайте коротко нагадаємо правила поводження, там, наприклад, з салютами чи з електроприладами, аби не було біди, і рятувальники теж змогли відпочити на свята, а не так гасити чиїсь салюти чи будинок? Ну, якщо взяти повністю всі правила і не відносити до там приладів піротехнічних, пожежної безпеки, я одного можу побажати нашим громадянам. Це завжди бути при глузді здоровому, завжди дотримуватися правил своєї безпеки життєдіяльності. Адже свята можуть пройти вдало, гарно, святково тільки в тому разі, якщо ми всі будемо живі, здорові і в безпеці. Тому я бажаю кожному безпечно відсвяткувати свята, вони вже в нас незабаром починаються, кожному в Новий рік вступити з гарним настроєм, і щоб Новий рік запам'ятався кожному на довгі роки з чудової такої сторони. Тому бажаю всім безпеки, бережіть себе та будьте здоровими.
Я вам дякую, що сьогодні нас завітали. Будемо сподіватися, що за ці кілька днів все ж ваша скринька добра наповниться і дітки будуть щасливішими. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Євгенія Дудка, речниця управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про так акцію рятувальників, називається вона «Скринька добра». Вже на День Святого Миколая рятувальники повезуть солодощі та подарунки діткам з інвалідністю. Я також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11 годині у нас буде брифінг, присвячений унікальному новорічному проєкту. Так його презентує Драмікон та за підтримки власне Федерації кіберспорту України. Скоро відбудеться прем'єра вистави «Новорічні пригоди геймерів». І завтра, власне, поговоримо, що це таке, мені, наприклад, дуже цікаво. А о 12.15 до нас завітає міська рада і розповість про те, як з 1 січня у Дніпрі зміниться харчування у школах Дніпра та садочках. Власне, якщо ви бажаєте долучитися до наших обговорень, запропонувати свої теми або ж задати якісь питання, наразі ви на екрані бачите наші соціальні мережі та номер телефону прес-центру. Дзвоніть нам або пишіть, шукайте в соціальних мережах дописи прес-центру і прямо у коментарях пишіть свої побажання, ми обов'язково про них побачимо, про них розкажемо та запитаємо. І також хочу нагадати, що наш прес-центр працює за умовах карантинних, так, попри те, що у Дніпропетровській області жовта зона карантину, ми все ж дотримуємося правил. Наші спікери та журналісти, які хочуть до нас завітати, мають мати сертифікат вакцинації, або ж негативний ПЛР-тест, або ж експрес-тест на визначення антигена, ну або ж і довідку про одужання з порталу «Дія». Бережіть себе, своє здоров'я та робіть добро, як зроблять рятувальники. Дякую за увагу, з вами була Анна Гарбанчук.